матч з Минаєм, який не стався, у вас там не було в старті. Ви наскільки ви на той час були готові? Ну, я, в принципі, готов вже був на рух грати, але поговорив з головним тренером, і ми прийшли такою до одної думки, що краще не форсувати гру і дати паузу на цю, не з рухом, а вже на Минаєм готуватися. Таке запитання, як вам ваш сьогоднішній виступ, от як вам ваша сьогоднішня гра? Було багато дуже точних передач, хороших, але ви, ну, як мені здалося, ви ще не до кінця в своїй формі. Так, звичайно, не до кінця в формі, то я не можу там зараз набрати свій тонус на 100%, бо там виходжу, потім там пошкодження, потім знову реабілітація, виходжу і зараз вже чемпіонат закінчиться. Звісно, звичайно, я не в своєму тонусі. Ви пробили по воротах у цей момент був, да? Коли ви один залишили в штрафному. Я не міг згадати, коли ви останнє забили. Ви ж давно вже не забували. Забив скоро.